neki skupni rješenje, treba kada neku ligu razim srešenje i sutiti i obsluhanje koji ljudi. Закінчився другий раунд за рахунком 1-0, переміг Муц Богдан, вийшов фінал змагання Житомир. Загуба Артем Дніпропетров буде битися за третє місце. Кузнєцов. Роман, будь ласка, перейдіть до першого суддівського столику. Після цього, Роман, підійдіть, будь ласка, до першого суддівського столику. На хор запрошується Черняй, Андрій, Чернігівська область, Кавшук Андрій, місто Київ. Готується Железняк Іван, Київська область, Іванов Максим, Черкаська область. Дякую.
повністю всі спортсмени мають покинути сезон повністю. І лише буде хтось один заходити, і не разу буде зупиняти вибору. Відразу. Тайм, время, стоп. Перемогу здобув Бурій Ігор. Вийшов до півфіналу категорії 60.